Старинка мати йде до свого сину. Гранітні плити плачуть під ногами, стукоче серце в грудях, не спина. Синочку рідний, іди в обійми мами, я приверну до тебе свої руки, цілую рідні, рідні оченя. Як важко було у часи розлуки без тебе жити і без твого тата. Тече сльоза і падає на плити, і з тебе очі дивиться хлоп'яче. Їм тільки жити, жити і творити, вони ж навік залишаться дитячі. Стоїть старенька, дивиться і плаче. Ні, не далі, перед очима в неї похоронка і бій, що в котрій день вже не засяне. І у землі пекуча тяне вогонь. Синочку рідний, чуєш, як курличуть у синім небі сумно журавлі? Вони ж тебе до себе, сину, кличуть, а ти лежиш в холодній цій землі. Я чую, мамо, як мені співають над Україною пісні. Ти не журись, я крила розпростаю і прилечу до тебе пісні. Знайомим рушником зітру сльозу гарячу і поцілую в сили чоло. Ой, синку, рідний, мій єдиний синку, як хороше б мені тобі було. Стоїть старенька мати на мені, і навіть тобі не плачуть, мовчазні. Від сина повний безпільний син, а син до віку жити на сні. Сниться мені, що я вийшла в другий степ, стала після рідного і питала: скажи, сину, чоловік, де мені синочка шукати? Забарився з війни, не можу його дочекатися. Може, ти знаєш, де він є? А степ мовив високими полинами. Що тобі сказати, сину? Багато славних лицарів лежить в моїй землі, що склали свої буйні мови. Та найбільше полягло у цю останню страшну війну. Був тут заклятий бій, крові пролилось чимало. І зараз тяжко мені. Ти йди далі, там стоїть курган, а на ньому орел не здається. Може, він знає? Прийшла я до кургану, а на ньому справді орел сидить. І питає: скажи собі, орле, чи не бачив ти мого синочка? Напевно, розумію. Розпростер орел широкі крила, підняв гордо голову, подивився у степ, та й каже: іди, мати, на край степу. Там в одинокій могилі лежить солдат, син. Його убили, але з тим усий дух, дружина криче, що тільки ним горить і дише, а він у царстві темноти. І